Побачити такі димові завіси на автошляхах краю з настанням весни можна все частіше. Створюють їх палаючі поля. Часто вогонь підходить вперетул до доріг, тож на окремих ділянках автошляху видимість майже нульова. Ні для кого не є секретом, що час від часу через необережно кинутий недопалок чи свідоме підпалювання сухої рослинності на узбіччі доріг виникали досить такі пожежі на значних територіях і відповідно спостерігалося дуже сильне задимлення і в тому числі на автошляхах області. Ну, в Закарпатті якби таких випадків не зареєстровано, але по Україні чимало таких подібних фактів. Вогонь розповсюджується дуже швидко, особливо у вітряну погоду. Підступає до сільських будинків, а нерідко і до стратегічно важливих об'єктів. Подивуйся, стояка, село буде без газу. Вигляди вже газ ззаду. Інколи, аби не втрачати час, селяни ще до приїзду рятувальників беруться самостійно гасити полум'я. Втім, нерідко самі ж люди і стають причиною загорянь. Вони навмисно підпалюють свої ділянки, не усвідомлюючи, наскільки це небезпечно. На сьогоднішній день у нас вже зареєстровано 75 випадків загорання сухої рослинності, сміття та інших пожеж, пов'язаних із загораннями в екосистемах краю. Один випадок трапився у селі Сокирниці Хуцького району, де під час спроби спалювання сухої трави на власному обійстві травмувався власник будинку. Майже аналогічний випадок мав місце також у місті Перечин. Рятувальники, екологи, біологи не припиняють нагадувати. Такі масштабні пожежі шкодять місцевій флорі та фауні. Окрім того, з димом у повітря потрапляють діоксини, отруйні для людини речовини. Хоч щороку населення закликають не палити суху траву, цим правилом продовжують нехтувати. І як наслідок, кожної весни на полях з'являються великі згарища. Неконтрольоване спалювання сухої рослинності тягне за собою відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення різного роду стягнення. Приміром, для простих громадян, для фізичних осіб передбачено накладання адмінстягнення у розмірі від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів, для фізичних осіб 170 гривень, від 170 до 340 гривень, і для посадових осіб це від 850 до 1190 гривень. Хоч за підпали і передбачені штрафи, боротись з порушниками важко. Тож, перш за все, населенню варто усвідомити, яку шкоду природі та людям може спричинити спалювання сухостою.